Президент України Володимир Зеленський привітав запровадження напередодні Європейським Союзом чергового, вже 12-го пакету санкцій щодо країни-агресора Росії. Глава держави відзначив низку особливостей цих обмежень. Зокрема, про них він розповів у вечірньому відеозверненні до українців. Хочу сьогодні подякувати нашим партнерам в Європейському Союзі. Є схвалення 12-го пакету санкцій Євросоюзу. Важливо, що вперше з'являється заборона на російські алмази та діаманти. Нові заходи проти обходу санкцій та проти постачання в Росію товарів та технологій подвійного призначення. Є нові обмеження імпорту з Росії. Все це дійсно допоможе скоротити економічну основу війни, і ми будемо продовжувати роботу з партнерами, щоб санкції, які застосовані Європою, працювали глобально. Глава держави вважає, що саме ці санкції можуть допомогти, аби країна-агресор не мала економічного підґрунтя продовжувати війну. Разом із тим і роботи із партнерами ще багато для подальших пакетів заборон для РФ. Нагадаємо, 18 грудня Європейський Союз ввів у дію новий 12-й пакет санкцій проти РФ. Як заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель, у ньому блок запропонував потужний набір нових списків та економічних заходів, які ще більше послаблять російську військову машину. До санкційного пакета увійшли обмежувальні заходи на імпорт або перевезення російських алмазів. Було введено імпортно-експортний контроль та обмеження, також обмеження ціни на нафту, залізо та сталь, а також до списку включили значну кількість додаткових фізичних та юридичних осіб. Тим часом керівник Офісу президента Ігор Жовко зазначив, що Україна спільно з Європейською комісією працює над 13-м санкційним пакетом щодо Російської Федерації.